Дорожнє покриття на вулиці Івана Богуна перебуває вже багато років у жахливому стані. Сьогодні вночі стався інцидент. Тут в яму провалився легковий автомобіль. Його довелося діставати за допомогою мікроавтобуса. Сьогодні, ви бачите, яму вже трохи присипали. Ці кадри облетіли мережі і викликали неабиякий резонанс. Їх знімав і виклав в онлайн Сергій Демчук, який живе по сусідству, став очевидцем події, із дозволу якого ми публікуємо це відео. Після вчора їхала машина зверху вниз, там ні знаку, нічого немає. Хоча б якийсь знак був, що сюди спускатися неможливо. І то пізно, темно і прямо в цю дирку. Тут йде каналізаційна, вся каналізація з цього дому. Вони тут пробивали, розбили всю ту провід цей. І все йде під низ. І все змітає весь низ, повністю якийсь рівень. Не виходить вона, не йде далі по дорозі, а під землю. Не знаю, куди вона далі йде. І що було вчора? Нічого, витащили. Розкажіть. Пострадав. Впав автомобіль? Так, да, автомобіль зверху їхав і прямо колесом переднім в яму погрузився. А що водій? Нічого, просив, щоб витащили його. І як витягали? Пострадав він. Як витягали? Що? Як витягали? Машинами. Люди допомагали, все. Вулиця Івана Богуна перебуває в такому стані вже довгі роки. Їздити нею – неабиякий квест для водіїв. Ремонт вулиці Богуна запланований на наступний рік, каже директор департаменту інфраструктури та розвитку Чернівецької міської ради Григорій Прохоренко. Вже визначено переможця тендеру з виготовлення проєктно-кошторисної документації, адже вулицю ремонтуватимуть капітально. Звичайно, це буде робитися капітальним ремонтом. Тут має змінитися і мережі, і тротуари, і дорога, і освітлення, само собою, і, можливо, будуть ще якісь додаткові деталі, які ми в процесі планування ще визначимо. Геодезисти від проєктанта вже працюють на Богуна. Планується, що протягом півроку будуть вирішені всі питання, що стосуються мереж. Виготовлено проєктно-кошторисну документацію, після чого буде оголошено тендер, підрядник-переможець якого безпосередньо приступить до ремонту. Суму, яку обійдеться міському бюджету ремонт вулиці Богуна, поки що назвати важко. Поки що цієї суми немає, треба дочекатися, поки проєктант це все порахує, тому що ми не знаємо саме, який об'єм робіт тут буде, насправді. Тобто він має вивчити питання із мережами і дати нам оцінку, що ми тут маємо робити. Я думаю, що воно буде принаймні немала, тому що тут ви бачите стан цієї вулиці, тут я думаю, що буде сума значна по капітальному ремонту, але це не має значення, тому що ця вулиця вже в такому стані, напевно, що більше, ніж 10 років. Неясним поки що залишається і питання тривалості ремонтних робіт. Я хочу сказати, що ремонт капітальний в місті – це взагалі така лотерея трішки. Чому? Тому що завжди тут йде мова про комунікації, і саме багато часу не по грошам, а по часу займає саме ремонт комунікацій. Тобто водопровідна мережа, каналізаційна. Ви бачите, так само ми тільки що обговорювали, що тут немає дренажної системи, так само треба буде влаштовувати. Оце самі такі важливі роботи саме по часу. І, в принципі, зазвичай це може бути і півроку, може бути і більше. Вона не є така довга. Вона, в принципі, це вулиця недовга, і якщо ми все чітко і правильно сплануємо, я в це дуже вірю, тому що ми, скажімо так, проєктно-кошторисна документація – досить таки серйозний документ, він має враховувати абсолютно всі нюанси, які можуть тут бути, то спланувавши правильно цю вулицю, я думаю, що ми це зробимо досить таки швидко. Я думаю, що можна очікувати того, що ми в наступному році її таки зробимо. Лариса Сергієва, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.